Сьогодні у програмі розглянемо зручний транспортний засіб – електросамокат. Наш експерт допоможе зрозуміти, на які характеристики зважати, аби вибрати для себе ідеальну модель. Далі психологиня навчить вдало балансувати між роботою та відпочинком та пояснить, чому це так важливо. А наприкінці від лікарки почуємо більше про гормон стресу – кортизол. Дізнаємося, як зрозуміти, що його рівень в організмі підвищений та що із цим робити. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть! Як же іноді набридають нескінченні затори. Бувають випадки, коли транспорт рухається нестерпно повільно, а йти далеко пішки аж ніяк не хочеться. Тоді на допомогу приходить зручна альтернатива – електросамокат. Користуючись таким засобом пересування, ви можете спокійно їхати тротуаром, не переймаючись, що зараз час пік. А до того ж, не мусите докладати зусиль, крутячи педалі, як на велосипеді. Цікаво, а що про електросамокати думають наші вінничани? На вулицях міста я запитала, чи до вподоби їм такий альтернативний транспорт. Дивимося. Я сама на самокатах не їздила, то так не можу сказати. Ну, буває, коли їх люди лишають на дорозі, то трохи заважають ходити тільки і все. Якщо їздити по Вінниці, то я думаю, це досить зручно, але якщо виїжджати десь далеко, то його заряду ненадовго вистачає, тому мені я особисто б не купляв би. Дуже вигідно, дуже зручно. Сама хочу придбати тільки не електросамокат, а електровелосипед. Думаю, що це буде і корисно, і зручно. Я багато буваю за кордоном, і там дуже багато користуються електросамокатами. І тільки я можу сказати, що треба дуже тут подбати про безпеку людей, пішоходів, які знаходяться на вулиці. У нас мало пішохідних цих велодорожок в Вінниці. Треба їх збільшити кількість. Тоді буде безпека для всіх людей, і це дуже гарно. Іноді не подобається, тому що ось вони дуже заважають пішоходам. Але, в принципі, як альтернатива покататися круто, так. Якщо чесно, я сама боюсь. Я просто боюсь втратити рівновагу, а так все чудовий транспорт, як на мене. Ну, просто це зручно, це набагато комфортніше. Тобі можна швидко просто добратись до того місця, куди ти хочеш. Швидкий, легкий, маневрений електросамокат користується великою популярністю серед людей різного віку. А дехто вже й не може уявити своє життя без двоколісного приятеля. Дедалі частіше на вулиці можна побачити саме цей вид транспорту, адже з його допомогою так зручно дістатися до необхідної точки. Зі зростанням попиту на електросамокати неймовірно швидко розширюється асортимент магазинів, тож покупцям є із чого вибрати. Але як знайти той самий ідеальний товар серед такого різноманіття? Як зрозуміти, яка модель підійде саме вам? І з цим сьогодні допоможе наш експерт. Знайомтеся, Юрій Бойко, адміністратор магазину техніки. Яку ж потужність двигуна самокату варто вибрати? І яку швидкість вони розвивають? Потужність двигуна вибирається, скажімо так, за певними характеристиками. Для дітей це 250-350 Вт. Для комфортного пересування по велодоріжках, скажімо так, так як, в принципі, це діти, вони пересуваються по місту, того сильний двигун там не зовсім потрібний. Для дорослих це 500 Вт і більше, щоб комфортно можна було виїжджати на будь-які склони і нерівні дороги. Є також спортивні моделі, які йдуть вже 700 Вт і більше, для того, щоб вже розвивати і швидше швидкість, і долати вже будь-які перешкоди на шляху. Швидкість також є важливим аспектом в виборі самокату, тому дитячі самокати йдуть швидкістю від 10 до 25 км на годину. І є можливість встановлювати додаток, щоб можна було контролювати батькам, яка певна швидкість буде у дитини. Тобто можна поставити ліміти там 5, 10, 15 км на годину, щоб дитина не розвивала більшу швидкість, ніж ця. Для дорослих є вже більш спортивні моделі, які розвивають швидкість 50, 60 та 65 км на годину. Вони вже є досить потужними, і там вже потрібно певні навички для керування ними, щоб не було такого, що унесло кудись в кувір, або вітром трішки здуло, так як швидкість вже досить велика і може бути коливання в рулі. Тому там вже потрібно певні навички водіння у самокаті. Яким має бути оптимальне співвідношення ваги та розміру самоката?
Багато розміри. Зазвичай вибирають самокати для своїх вподобань і по своєму росту та для кого саме вони вибираються. Наприклад, для дітей, так як вони невеликі, вибираються досить маленькі самокати, там десь до пів метра, скажімо так, і вагою десь 8-10 кілограм. Тобто не більше, щоб можна було десь допомогти дитині підняти або підлітку, і щоб можна було його десь брати з собою. Для дорослих оптимальна вага вже десь 18-32 кілограми. В залежності, яка йде комплектація, чи там йде два двигуни, якщо так, то він стає майже вдвічі важче. Але від цього він стає і набагато швидше. Тобто потрібно виходити з того, для яких потреб він буде використовуватись. Чи це буде просто спортивна, скажімо, їзда якась, там, де будуть певні горки, і тоді потрібно там два двигуни, тоді він буде більш важче. Тобто 25 хоча б кілограм. І якщо це більш простіше, скажімо так, велодоріжки, то тоді вага може і значно зменшуватись до 15 кілограм, що можна буде буквально скласти, взяти з собою магазинчик і пройтися, і не переживати за те, що досить важкий він. Багато хто з клієнтів вибирає більш переважно моделі до 20 кілограм, щоб можна було в квартиру взяти його з собою, скласти і не перейматися, де його поставити у гаражі, і що хтось може його вкрасти. Тобто оптимальніше брати більш легший або середній по вагі. А як щодо ємності батареї? Якою вона має бути та на які характеристики впливає? Ємність акумулятора має значення для багатьох людей, в принципі, але так як вона взаємодіє з різними факторами, такими як двигун самоката і різні характеристики його, того ми в більшості, як продавці, так і самі клієнти, орієнтуємось на шлях, який він може, в принципі, подолати. Тому ми орієнтуємось на те, що для комфортного подорожування містом зазвичай це вистачає 25-30 кілометрів, щоб доїхати, наприклад, до парку, посидіти в кав'ярні і повернутися додому, і ще запас ходу залишився. Якщо ви плануєте більш витривалі поїздки, то краще подивитися на моделі, які, звісно, будуть долати шлях 60, хоча б кілометрів 70. Так як їм вже вистачає ходу для того, щоб подолати якісь круті склони, і є можливість ще подолати значно більший шлях. Також варто зауважити те, що ємкість акумулятора, як і сама, в принципі, відстань указується в характеристиках, орієнтовно з ідеальними умовами. Тому потрібно від цього віднімати хоча б 25-30%, так як умови в нашому житті не зовсім ідеальними. Є різні дороги, скажімо так, пагорби, ямки і, як мінімум, те, наскільки швидко ви їдете. Чим більше швидкість самого самоката, тим швидше він втрачає рівень свого заряду. А чи потрібні електросамокату амортизатори? Та що вони дають? Амортизатори самокату потрібні в залежності від його використання. Якщо ви плануєте їздити парками, алеями і дорогами, які досить добре зроблені асфальтним покриттям, то це буде чудове рішення для вас. Так як ви не переплачуєте за амортизатори, не потрібно зайвий раз їх змащувати і доглядати. І, в принципі, це економить вам ще час, ще сили. Але якщо ви все-таки проживаєте на вулицях, де є не зовсім асфальтне рівне покриття, або є пагорби, або ви любите бездоріжжя виїхати, наприклад, хтось за місто на пікнік і ще кудись, то краще все-таки взяти самокат, який має амортизатори. Є різні види амортизаторів, тобто є гідравлічні і є пружинні. Пружинні зазвичай ставляться або по дві, або по чотири, скажімо так, на самокат. Вони допомагають вам відчувати більш м'яку поверхню дороги і не відчувати ці всі пагорби, на яких ви проїжджаєте. Гідравлічні, вони, в принципі, працюють під певним тиском, і вони максимально підлаштовуються під умови дороги, щоб зробити їх комфортними або, як кажуть у нас в магазині, більш зефірними, щоб вони відчувалися набагато легше для вас. Поговоримо про гальмівну систему електросамоката. Розкажіть нам про це більше. Гальмівна система самокатів. У більшості самокатів стоїть гальмівна система дискова, яка дозволяє вам не переживати за те, що щось піде не так, так як вони є надійні і ефективні. Або стоїть він всього один на переднє колесо, якщо це більш бюджетніший варіант, або їх ставиться навіть два, так само і на заднє колесо, щоб ви точно вже не переймалися за комфорт своєї подорожі. Також у переважної більшості самокатів зараз сучасних є додаткова функція рекупераційний тормоз. Це можливість тормозити за допомогою двигуна. Тобто, коли ви натискаєте додаткову кнопочку, якщо вона встановлена виробником, і ви можете додатково зменшувати швидкість, не приводячи у дію гальмівний тормоз. Також у переважній більшості сучасних самокатів є можливість підв'язувати їх саме у додаток. І там налаштовувати, наскільки сильно буде спрацьовувати гальма, наскільки плавно, і також налаштовувати всі додаткові функції по ньому. Ну і, звісно ж, вартість. Від чого вона залежить та які цінові категорії існують? Вартість самокату насамперед залежить від його характеристик. Тобто є досить бюджетні моделі, які виступають десь орієнтовно від 8 до 12 тисяч гривень і можуть приїжджати десь орієнтовно
до 10-15 кілометрів. Ваги вони зазвичай виступають орієнтовно кілограм 8-10. По швидкості в них є певний ліміт, так як вони використовуються або дітьми, або підлітками, тому швидкість там 10-15 км. Середній клас зазвичай трішки краще і ціна його орієнтовно від 15 до 23 тисяч. Там є більший запас ходу, майже удвічі, тобто він проїжджає вже 25-30 км і, звісно, швидкість розгону там орієнтовно 25-30 км. У вазі він виступає трішки важче, тобто 12-15 кілограм. Преміум сегмент. Зазвичай ціна на них стартує від 30 тисяч до 50 тисяч і більше. В залежності від характеристик, які ви саме хочете на ньому бачити. Тобто, чи це буде один мотор, чи два. Також відстань, яку вони долають, зазвичай це 60-70 кілометрів. Швидкість орієнтована 65-70 кілометрів. Вони оснащені більше кращою резиною, кращими, скажімо так, колесами, які вже можуть їздити по неасфальтованому покриттю і, звісно, мають додаткову підсвітку по всьому корпусу самого самоката, щоб можна було добре проходити уночі ним, де б ви не їздили, а також додаткові функції, такі як повороти, якщо буде потрібно показувати показчиком, де ви повертаєте саме, і додаткові функції, такі як блокування, скажімо, самого самоката по пульту і, звісно, цифровий дисплей, на якому можна бачити, яку саме швидкість ви зараз розвили на ньому і яка точно увімкнена передача. Електросамокат дозволяє зекономити час та швидше дістатися, наприклад, до місця роботи або до навчального закладу. І цей час можна потім витратити із користю, виконати якесь додаткове завдання чи, якщо ви студент, підготуватися до заняття. Або цей час можна просто посидіти в спокої. Адже дуже важливо вміти балансувати між роботою та відпочинком. Ми, люди, щодня бігаємо у справах, наче мурашки, а потім мучимося від перевтоми та емоційного вигорання. Як же знайти цю золоту середину та почати жити у гармонії? Про це далі говоритимемо із нашою психологинею. Тетяна Никифорова – психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал. Здорова продуктивність і як її поєднувати з відпочинком. Ну, саме поняття «здорова продуктивність» вже звучить досить дивно. Чому? Тому що продуктивність – це перенавантаження. Це коли ви робите щось дуже багато, щільно намагаючись розпланувати свій день. А ось ефективність – це коли ваш результат роботи набагато більше, ніж вкладений ресурс – фізичний, емоційний, часовий. А ось продуктивність – це коли ваш результат плюс-мінус такий самий або трішки більше, ніж вкладений той самий ресурс, коли ви набагато більше вкладаєте часу, фізичного навантаження, емоцій, мисленева вас напруга. Чим, власне, небезпечна наша надпродуктивність? Тим, що ми дуже швидко виснажуємось. І тоді ми кажемо емоційне вигорання, емоційне виснаження, перевтома, відсутність адекватного сну і так далі. А наше завдання – навчитися свій день планувати через один крок роботи, один не роботи рівноцінно. Ну, до прикладу, 8 годин ви працюєте, 8 годин ви не працюєте, а займаєтесь улюбленою справою, відпочиваєте, розважаєтесь, розвиваєтесь, займаєтесь власним відновленням. І ви побачите, що наступний день вам на ось ці 8-9 годин праці буде досталь ресурсу, енергії, настрої і так кожен день. Тобто в нас має життя бути послідовне, без метушні. Ми, власне, тому і перевтомлюємось. Тобто послідах, step by step. Працюю, не працюю. Працюю, не працюю. Спробуйте, і ваша ефективність буде величезна.
Друзі, щиро раджу вам навчитися більше відпочивати, адже перевтома – це великий стрес для організму. А стресу зараз і так хоч відбавляй. А чи знали ви, який гормон відповідає за стрес? Він має назву кортизол, і його роль – допомогти нам краще реагувати у разі небезпеки. Проте часто з різних причин у нашому організмі його стає забагато, і тоді він може навіть нашкодити. Як же зрозуміти, що рівень кортизолу перевищив норму? Та що з цим робити? На усі ці запитання далі відповість лікарка. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт. Вітаю, вінничани! Ми живемо в умовах постійного стресу. І навіть якщо ми перебуваємо умовно в безпечному середовищі, все одно перманентний стрес у нас є присутній. І основним гормоном стресу, про який зараз усі говорять, є кортизол. Що це таке, цей кортизол, де він береться, як його зменшити, сьогодні будемо говорити. Отже, кортизол – це гормон надниркових залоз, який утворюється як наслідок впливу стресу на наш організм. Але насправді стрес – це не тільки якісь страшні новини, які ми читаємо. Ми можемо отримувати стрес, наприклад, якщо ми погано спимо, або погано їмо, або мало займаємось фізичною активністю. Для нашого організму це також є стресом. І як наслідок може підвищуватись рівень кортизолу. Які основні симптоми підвищеного рівня кортизолу? Найперший симптом – це зниження або підвищення апетиту. Також це може бути поганий сон або переривчастий сон, коли людина часто прокидається вночі або коли їй сняться погані сни. Також характерним симптомом підвищення кортизолу є наявність тахікардії, тобто підвищеного серцебиття, або надмірна тривожність, навіть коли здається, що все добре, але така перманентна прихована тривожність присутня. Також до основних симптомів з підвищеного рівня кортизолу може належати ламкість нігтів, випадіння волосся, сухість шкіри. У важких випадках може з'являтися часто герпетичні висипи або взагалі інфекційні захворювання шкіри. Також характерним симптомом підвищення кортизолу може бути відчуття апатії, зниженого настрою, постійна сонливість і при цьому наявність поганого сну. Ці всі симптоми можна об'єднати, і якщо ви в себе помічаєте будь-які з цих симптомів, не варто цим нехтувати і обов'язково потрібно звертатися до лікаря. Лікар повинен зробити всі об'єктивні обстеження і при необхідності виконати лабораторні обстеження. І якщо все буде добре, тоді порекомендувати вам консультацію психолога або психотерапевта. На даний час це є абсолютно нормальним явищем і не потрібно цього боятися, адже це може дуже покращити якість життя. Як же профілактувати підвищений рівень кортизолу в нашому організмі? Насправді правила дуже прості. Любіть свій організм та дбайте про нього. Що це означає? Потрібно притримуватись режиму праці та режиму відпочинку. Не потрібно працювати понаднормово, адже це також виснажує наш організм та призводить до підвищеного рівня кортизолу. Обов'язково вимикайте всі гаджети, не читайте новини мінімум за годину до сну, аби не підвищувати рівень тривожності. Обов'язково збалансовано харчуйтесь, достатньо вживайте білків, жирів, вуглеводів і обов'язково води. Води має бути мінімум 1,5-2 літра на добу. Варто пам'ятати і про фізичну активність, адже це один з найперших пунктів, який зменшує рівень кортизолу та підвищує рівень гормонів щастя. На тиждень потрібно всього-навсього 150 хвилин фізичної активності, але це значно покращить якість вашого життя. Пам'ятайте про підтримку і про якісне проведення часу з друзями та рідними. Адже коли ми відчуваємо підтримку та любов рідних і близьких, рівень кортизолу зменшується і рівень гормонів щастя підвищується, це доказано науково. Якщо ви бачите симптоми підвищення кортизолу, або симптоми тривожності, або поганий сон будь-який, не зволікайте з цим. Звертайтеся на початкових етапах до сімейного лікаря або до лікаря, якому ви довіряєте, для того, аби попередити розвиток захворювання та профілактувати інші ускладнення. Бережіть себе та будьте здоровими.
друзі, на цьому наш випуск добігає кінця. Завжди піклуйтеся про свій комфорт та своє здоров'я. А поради наших знавців вам у цьому допоможуть. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!